Співробітники Тернопільського міського відділу управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Тернопільській області кілька місяців тому зорганізували виробництво саморобних пічок-буржуйок для українських військових. Над виробництвом буржуйок рятувальники працюють у вільний від служби час, волонтери відправляють їхні вироби на схід захисникам України. Тернопільські рятувальники планують також розпочати виготовлення решіток, що слугуватимуть вітчизняній бронетехніці додатковим захистом від кумулятивних снарядів. Наші підрозділи долучилися до підготовки техніки для Збройних сил України. Завдяки тербовлянським волонтерам, які передали нам вантажні автомобілі, наші працівники відремонтували їх і направили в зону антитерористичної операції. Рятувальники Кременеччини підготовили і відправили на схід буржуйки, так звані, для обігріву особового складу. Долучилися до цієї акції і працівники Тернопільського міського відділу, які також недавно підготовили так звані буржуйки і відправили на схід. Хотілося б подякувати хлопцям за їхню допомогу. Вони взяли у нас пічки, які треба було допрацювати, доробити. Знаю, що є зараз бажання варити решітки для БТРів, це кумулятивні. Тобто будемо пробувати, бо то справи такі, які потрібні.